Водні пристрасті. У Дніпрі стартував особисто командний чемпіонат України з веслування на байдарках та каное. Протягом 4 днів за нагороди боротимуться 30 команд із 20 областей країни. За підсумками турніру, найкращі спортсмени у складі національної збірної поїдуть на чемпіонат світу до Копенгагена. Як пройшов перший день змагань, розкаже В'ячеслав Куліш. Задоволені і щасливі. На п'єдесталі екіпаж чоловічої четвірки зі Львова. Вони першими перетнули фінішну лінію на байдарці у фіналі спринтерської дистанції 200 метрів. Час переможців – 32,47 секунди. Чемпіони кажуть, сьогодні їм щастить. Задоволені перемогою. Ми в попередньому заїзді трошки збились, так думали, що вже не вийде. Але ми на фінал зібралися і виграли. Я думаю, кожен бажає її утримати на цих змаганнях. Нам вдалося з нашою командою її вибороти. А це родзинка всеукраїнського турніру – змагання байдарочників у класі «Мікс». В екіпажі – чоловік і жінка. Тут усе вирішує не фізична сила, а злагодженість і командна робота. Діляться переможці попереднього заїзду Максим Теренков і Діана Рибак із Житомира. «Мікс», мабуть, все-таки можна положитися на напарника. Тобто я знаю, що ззаді мене сидить мужчина, і я розумію, що він завжди мене додає, підтримує. Це вот як моторна лодка, розумієте? Вот мій личний мотор, Максим Теренков. Якщо посадити двох здорових мужиків, вони тебе можуть довести силою. А тут просто сили не вийде, тут треба іменно працювати вдвоєм. У перший день у командному заліку змагалися 30 колективів із 20 регіонів країни. Цей турнір – відбір збірної України на чемпіонат світу з неолімпійських видів програми. Світовий форум з веслування на байдарці і каное пройде у Копенгагені. Тут представлені молоді спортсмени, які не мали можливість потрапити на Олімпійські ігри, але вони також спроможні боротися за місця в збірній команді, для того, щоб представляти команду на чемпіонатах світу. Попереду ще 3 дні змагань. Загалом веслувальники розіграють понад 20 комплектів нагород. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, OpenTV, телеканал «Відкритий».